Бюлетені для першого туру виборів друкувалися підприємством «Україна». Так. Там все було гаразд, вже перевірена ця інформація. От то, як вони, і чому цей скандал виник саме між першими от турами? Ви знаєте, то, як вони захищали, захоплювали, безстрашно захоплювали, дерзко захоплювали, цинічно підприємство «Україна» і зразу почав розповідати про друк фальшивих бюлетеней, зразу виникає питання. В першому турі комбінат повністю знаходився під їх контролем. Раз ви говорите, що можливо друкувати там фальшиві бюлетені, значить ви знаєте, про що говорите. Значить ви друкували на перший тур фальшиві бюлетені. І, безумовно, це серйозне питання, тому що на багатьох дільницях, округах, особливо Донецької, Луганської області, не співпадала кількість проголосувавших взагалі і віддавши голос за пана Януковича. Тому, безумовно, тут у міліції можуть бути питання. Безумовно, проблема в тому, що, наприклад, та ж прокуратура, замість того, щоб захищати інтереси держави, захищає інтереси партії регіонів. Приклади були не тільки зараз, коли під час виборів знайшли заяви від померлих людей, що вони хочуть проголосувати на дому, в чому, ну, важко зрозуміти, яка домівка малася на увазі, то і міліція почала проводити тут розшукові дії, то прокуратура всіляко пробувала заважати це проводити. Це серйозні питання. На сьогодні з поліграфкомбінатом інцидент вичерпаний. Після засідання РНБУ, після рішення, що там буде постійна міліція, спостереження СБУ, відеоспостереження за самим друком і ще тимчасовий керівник. Знаєте, я вважаю, неможливо, що дуже м'яке рішення, тому що ті, хто захоплював комбінат, тобто навіть коли у них є депутатські мандати, це, я вважаю, злочин, і тут повинні бути більш рішучі дії. В той же час, коли є рекомендація, щоб не було спекуляцій і зловживань під час проведення виборчого процесу, то поставити рекомендоване Міністерству фінансів когось із чинних заступників, призначити виконуючим обов'язки, я вважаю, що такий компроміс можливий, щоб прибрати всі можливі варіанти спекуляції. В той же час я сьогодні провів брифінг і звернувся і до засобів масової інформації, і до навіть представників Януковича, що ми зацікавлені в тому, щоб вибори пройшли прозоро, ми зацікавлені, щоб вибори пройшли чесно. І ми готові, щоб був пост міліції, і, будь ласка, громадські спостерігачі від опозиції, від регіонів, представники засобів масової інформації, щоб повністю могли забезпечити контроль і спостереження за процесом друку бюлетені, коли він почнеться цей процес. В той же час, я ще раз хочу сказати, вони атакували, маючи дві мети, не тільки контролювати зараз і або приховати злочини після першого туру, що стосується бюлетені, а у них питання і стосовно мільярдів гривень, які вони заробляють на посередницькій діяльності в друку українських паспортів. Мабуть, ми єдина країна, щоб нам, щоб навіть паспорти громадянам Януковичу треба укласти угоди з посередником, щоб друкувати паспорти громадян. Знаєте, партія регіонів має своє пояснення того, що сталося. Через події на поліграфкомбінаті вони оприлюднили заяву, в якій називають те, що сталося, спробою дестабілізації ситуації в країні. Усе, що відбулося, це лише маленька репетиція того плану з дестабілізації становища, який розроблений Тимошенко на другий тур президентських виборів. Ми вимагаємо, щоб прокуратура порушила за фактом абсолютної протиправної дії невиконання рішення суду кримінальну справу. Якщо не будуть негайно вжиті рішучі заходи, пов'язані, зокрема, із застосуванням відповідних санкцій стосовно цих бандитів, то ми прямо порушимо питання про можливість збереження конституційного порядку в країні. Тобто ми бачимо, що самі дестабілізують ситуацію і самі приймають заяву, причому незрозуміло, кому вони зараз погрожують. Партія регіонів нам заявила сьогодні, що буде скликати позачергову раду для того, щоб унеможливити ситуацію дестабілізації, як вони кажуть. На вашу думку, до чого може призвести скликання позачергової ради і чи не буде це кроком, ну, взагалі по зриву другого туру виборів? Ну, ви знаєте, дуже нервують наші опоненти і оця істерія, спроба захоплення комбінату України.
спроба зараз знову скликати позачергові сесії. Я думаю, що це свідчення, по-перше, їх невпевненої позиції, по-друге, свідчення їх налаштування, і оці крикливі, пугливі, перелякані заяви, це свідчення того, що вони вже налаштовані на програш виборчої кампанії. Наскільки зараз відбувається на поліграф-комбінаті? Яка у вас інформація? Наскільки я знаю, депутати від партії регіонів продовжують утримувати кабінет керівництва комбінату, прикриваючись своїми депутатськими мандатами. Міліціонери, враховуючи позицію прокуратури, не хочуть, скажімо так, діяти відносно депутатів, тобто силу їх виводити. В той же час, ви знаєте, є небезпечний, безумовно, прецедент. Ну і ви собі, Януковичу і його колегам, регіоналам, да, партії регіонів, вдруг щось захочеться захопити на ядерні електростанції. Ну і ви собі, що вони, користуючись мандатами, зайдуть на атомну електростанцію, і будуть там якісь крутити речаги і розповідати, що у них є депутатська недоторканність. Ну, це небезпечно. Але ж є відеозйомка того, що відбувалося сьогодні вранці. Одна сторона каже, що молодики з молотками бігли. Юрій Луценко каже, що кип'ятком заливали міліціонерів. Є відеозйомка. Ця справа буде мати далі якийсь хід для того, щоб розставитися на цій місці? Мати справа про продовження, і відповідь повинна бути, що робили депутати, і як ви чули, їх помічники, да, помічники народних депутатів, до речі, не мають недоторканності і не мають права, як і депутати, до речі, захоплювати державні об'єкти. Треба дати відповідь, що вони робили вночі, в суботу, в неділю, і навіщо вони і на яких підставах захопили підприємство. Безумовно, це питання треба відповісти.